Шпигуни та подвійні агенти – більше не привиди холодної війни, а реальна загроза для країни. Німецькі політики закликають уряд негайно посилити боротьбу зі шпіонажем, передусім зі сторони Росії. Серед пропозицій – глибша співпраця і обмін даними з розвідками інших держав та ретельна додаткова перевірка співробітників усіх відомств, які мають доступ до конфіденційної інформації. І все через черговий гучний шпигунський скандал. Цього тижня Федеральна прокуратура Німеччини заарештувала співробітника одного із відомств Бундесверу. Його звинувачують у роботі на користь Москви. Деталі справи наразі обговорюють усі німецькі ЗМІ. Затриманий німець, він працював у Федеральному управлінні Бундесверу з оснащення та інформаційних технологій. Це відомство займається забезпеченням армії зброєю та закупівлею оборонних технологій. У травні цього року заарештований з власної ініціативи вийшов на російських дипломатів в Берліні та Боні із пропозицією про співпрацю. І навіть встиг передати росіянам конфіденційні документи. Їх зміст не розголошується. Арешт шпигуна прокоментували практично всі топові німецькі політики. Мовляв, спецслужби спрацювали добре, але треба ще краще. Ми швидкі і пильні. Ми повинні продовжувати послідовно зміцнювати персонал служби військової контррозвідки, особливо в галузі контррозвідки. У часи російської загарбницької війни проти України ми повинні адаптуватися до зростаючої гібридної загрози і продовжувати розширювати нашу контррозвідку в тісній співпраці з нашими європейськими та міжнародними партнерами. Війна Росії проти України змінила безпекову ситуацію і в Німеччині. Загроза шпигунства, дезінформаційних кампаній і кібератак набула іншого виміру. Затриманий шпигун наразі дає покази, йому загрожує до 10 років ув'язнення. Агентів, які працюють на Росію, в Німеччині викривають все частіше. Так, взимку прокуратура заарештувала співробітника Федеральної розвідувальної служби Карстена Л. Чоловік працював на спецслужби, мав доступ до надсекретної інформації та передавав її росіянам. Шпигуну вже висунули звинувачення у державній зраді. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.